Я вітаю всіх, хто зараз дивиться «Живе телебачення». Сьогодні ми святкуємо 55-ту річницю прощ наших вірних до Білого Бору. Бо саме вони, наші брати і сестри, ваші батьки і прадіди, змушені були покинути все це на рідних землях, могили своїх батьків, свої храми, щоб насильно бути переселеними в край, якого вони не знали. Проте вони були впевнені, що з ними і тут буде їхній Бог. Так сказав блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, 15 вересня під час проповіді на архієрейській божественній літургії в храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Білому Борі, що у Польщі. У Білому Борі наразі найбільший осередок українців. Візит блаженнішого до Вроцлавсько-Гданської єпархії Української греко-католицької церкви, приуроченої до єпархіальних святкувань 1025-річчя Хрещення Руси України та 55-річчя білобірських паломництв. Ось такими словами блаженніший звернувся до прочан. Іти за Христом означає жити тим самим життям, яким живе Ісус Христос. Більше того, бути таким самим досконалим, яким є Бог. Ісус Христос замість людської досконалості і сили пропонує цьому юнакові Божу силу і Божу святість, які можна отримати лише будучи віруючою людиною, будучи через віру об'єднаною із самим Богом, через віру беручи участь у святості і у житті самого Бога. Також під час цього візиту блаженніший зустрічався з українською молоддю, яка просила поради, як будувати своє життя, в якому є багато чого, окрім віри. Сьогодні Ісус Христос дає цю відповідь, яка полягає у тому, щоб бути з Ним, стати Його учнями. Тоді ніхто і ніщо не зможе забрати те багатство вашої культури і вашого літургійного християнського життя, яке ви маєте. Так пояснив і відповів на запитання молодих людей блаженніший Святослав. Минулими вихідними в Астані відбулося освячення храму святого обручника Йосифа. Чин освячення звершив голова пасторально-міграційного відділу Української греко-католицької церкви преосвящений владика Йосиф Мілян. В освяченні також взяли участь духовенство з різних країн світу, вірні, серед яких багато і українців, що представляють церковні громади у Казахстані. На літургію пресвящений владика Йосиф виголосив подячне слово, у якому, між іншим, сказав: «Храм, що його ми сьогодні освятили, є особливим, оскільки він є збудований синами та дочками Української греко-католицької церкви, які у більшості опинилися на цій землі не з власної волі. Покидаючи власні домівки, вони не змогли взяти з собою великих матеріальних скарбів, але вони взяли з собою неоціненний скарб – віру у Бога і передали його своїм дітям. Це є скарб над скарбами, який не вимірюється кілограмами, кредитними картками, а водночас він так багато значить у нашому житті». Після Астани владика Йосип відвідав також Караганду. А буквально напередодні поїздки до Астани ми записали інтерв'ю з владикою Йосифом, в якому він розповів нам, що скоро прибудуть до Києва дзвони, які будуть встановлені на Патріаршому соборі. Нагадаю, Патріарший собор був освячений 17-18 серпня. На другий день після посвячення собору до України прибув дзвін з королівської дзвонарні з Голландії. Дзвін, який важить 4 тонни, і він зараз зберігається у Львівській духовній семінарії до часу розмитнення. Зараз чекаємо відповіді Міністерства соціальної політики пані Королевської, яка має нам підписати листа на розмитнення цього дзвону як гуманітарної допомоги, оскільки на нього збирали гроші наші українці поза кордоном, заплатили його, так що це справді гуманітарна допомога наших греко-католиків з цілого світу, зокрема Західної Європи. І я думаю, що
при тому, що складуться позитивно всі відповідності наших прохань і відповідей пані Королевської. Я думаю, що цього року ми ще будемо посвячувати в рік 1025 років Хрещення Русі України, ще будемо посвячувати дзвін. Минулими вихідними у Зараниці пройшла військова проща. Ми дуже дякуємо підполковника Вадима Голуба, який виклав оці фотографії. У прощі взяли участь представники Збройних сил, співробітники Міністерства внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій, працівники пенітенціарної служби. Відслужили панахіду, поклали квіти, згадали загиблих. Це вже четверте таке паломництво до святого місця. І ще одна молодіжна проща відбулася минулими вихідними у Ясній Горі у Гошеві. Наші колеги з мультимедійної студії «Свічадо» підготували про це сюжет. Традиційно у третю неділю вересня у Гошівському монастирі отців Василіан на Ясній Горі проходить проща молоді з Івано-Франківщини. У рік віри та 1025-літній ювілей хрещення України до прощан приєдналися і молоді люди зі Стрийської єпархії. Як каже ігумен монастиря отець Дам'ян Кастран, піше паломництво до Гошівської чудотворної ікони Богородиці – це вияв вдячності через любов, яка об'являється в жертві. Характер цьогорічної прощі на Ясну Гору – це є бути свідками віри в сучасному світі, просити ласки для себе, для молоді України, бути сьогодні світильниками для інших. Прощі, які йдуть із Стрийщини, вони вже практикуються 20 років. І кожного року іде із наростаючим числом. В минулому році ця проща нараховувала понад 40 тисяч молоді. Проща Івано-Франківської архієпархії, вона вже відбувається третій рік, і цього року вона буде таким початком наступних фестивалів, які будуть традиційно відбуватись тут на Ясній Горі. У червні місяці це буде фестиваль релігійної української пісні для двох областей – Івано-Франківської і Львівської. Радо зустрічає гостей із Рожнятина, Долини, Болехова, Калуша, Стрия, Івано-Франківська, Львова та інших міст і сіл місцева молодь. Мешканці Гошова Ясну Гору вважають подарунком небес, джерелом нещисленних ласк і благодатей, дарами якого вони щедро діляться з прочанами. Тут відчуваю особливу атмосферу. Матінка Божа мені завжди всьому допомагає, завжди відчуваю її присутність. Завжди йду до цього храму, ніколи не пропускаю службу Божу. Я приходжу на молодіжну прощу, щоб піти до сповіді, до святого причастя, користуюсь цього, повний відпуск нам священик дає. Тут багато приходить молодих людей, іменно на молодіжну прощу, таких самих, так, як ми. І ми одна віра в нас, ми всі однієї віри, і можна познайомитися, поспілкуватися, поділитися враженнями. Перед навчанням посповідатися з чистою душою, почати новий навчальний рік. Кожного року відвідую молодіжну прощу. І кожного року зустрічаю своїх друзів, яких давно не бачив. На молодіжній прощі я знаходжу душевний спокій, нових друзів, знайомлюся з різними людьми. Кожного року відвідую молодіжну прощу. Часто приїжджаю в Гошів, завжди зустрічаю тут своїх друзів, яких не бачила дуже довгий час. Мені приємно приїжджати сюди, молитися тут. До участі в організації і проведенні прощі на Ясній Горі долучаються районні ради Долини і Стрия та Івано-Франківська і Львівська обласні ради. Школярі, учні 8-11 класів організовуються і беруть участь у цій прощі. Діти від 1 по 7 клас також беруть участь у прощі, але беруть разом з батьками. Ми задіяні і до організації цієї прощі, до формування колони. І наше завдання після цієї прощі – розвести дітей в місто Долину, в населені пункти району, так, щоб діти не лишилися без догляду після закінчення цього заходу. Ця проща – це є дотик до Бога, до чогось найвищого, тому що під час цієї прощі, іменно під час пішої ходи, ми і молимося, і духовні пісні, і є можливість і час подумати над життям, над тим, наскільки ми віддані Богу. І це такий один з таких заходів, найбільш, напевно, потужний по духовному вихованню молоді.
І діти стають кращими, діти хочуть цієї прощі. Навіть от починається навчальний рік в 1-2 вересня, ну перший тиждень навчання, завжди дуже багато є запитів і від дітей, і від батьків, чи буде в цьому році проща, коли вона буде точно, як вона буде організовуватися. Тобто ми вже з початку навчального року до цього заходу готуємося. Сотні юнаків та юнок у цей день долають нелегкий прочанський шлях, приступають до таїнства святої сповіді і причастя. Архієрейську божественну літургію на прощі очолив єпископ Стрийський Тарас Сеньків. По завершенні молитви аматорські колективи представили свої творчі номери. Відтак відбувся концерт знаних у цьому краї професійних артистів, який став предвісником майбутнього фестивалю релігійної української пісні. Спеціально для живого телебачення мультимедійна студія «Свічадо». І на сам кінець я хочу нагадати вам, що у четвер о 16-й годині ви зможете побачити в ефірі нашого телеканалу проєкт «Публічні люди» з Наталією Влащенко. Гість цієї програми – Юрій Луценко. На все добре. Я люблю, коли жорсткі питання, легше відповідати. В тюрмі взагалі є замечательна фраза – нас всіх є за що посадити, але посадили не за то. У БОП реально выполнил страшную, нужнейшую задачу и занял место бандиту. МВД, по моему глубокому убеждению, было создано как НКВД выполнять задачу по насыщению семьи и себя не забывать. Митинги разгонять. Все, три задачи. На шухере у мафии. Да. Мафия принимает решение это забрать. И менты, потому что сегодня это не милиционеры, это менты, вместе с гопниками реализовывают это желание. Себя не забывая. Конечно, страна нет. Еще наша, да. А государство у нас украли.